попадают такие собаки, Харьковский городской центр содержания животных. Вот этот кобелек попал к нам после осколочного ранения, после бомбежки. Мы назвали его осколок Шарт. В переводе осколок — это Шарт. Он очень ласковый, хороший мальчик. Пришлось ему ампутировать лапу. Но ничего, он заживет и научится ходить на трех лапах. Такие последствия страшной войны. І такі тварини, як цей мужній пес, потрапляють до притулку чи не щодня. І багатьом із них потрібна не лише медикаментозна допомога, а й просто їжа. Бо в комунальному центрі утримуються і чотирьохлапі, яких привезли під час війни, і постояльці. Тут за ними доглядають та прибирають їхні домівки. Уборка відбувається в штатному режимі, не взирає ні на що. У часи війни притулок потребує допомоги. На прохання відгукнулися і зіркові волонтери. Американський режисер Кері Фукунага – автор фільмів «007. Не час помирати» та «Справжній детектив». Американський продюсер Нейт Мук, який співпрацював з HBO, та шеф-кухар Хосе Андрес, який заснував організацію, що забезпечує харчуванням після стихійних лих. У центрі зауважили, що зіркові волонтери приїхали до притулку ввечері, коли на місці був лише сторож. Про те, що корм для тварин привезли всесвітньо відомі знаменитості, ніхто спочатку не знав. Пролистуючи кілометрові ленти новин з усієї України, ми опізнали наших гостей. Ми дуже вражені звичайністю цих зіркових людей, адже ніхто з них не натякнув про свій зірковий статус та свої досягнення. Вони просто залишили свої голівудські пагорби та поїхали на війну. І, ризикуючи своїм життям, допомагають українцям та українським тваринам. Велика подяка за допомогу. Взагалі така допомога, зауважують у центрі, надходить вже з усіх куточків світу та України. Лише на минулому тижні притулок отримав близько тонни корму. Разом із тим волонтери передають медикаменти, одяг для тварин, миски, нашийники, повідці та переноски для котів. Яна Щетиніна та Олександр Уваров, Харківські звістя.